І щойно стало відомо, хто ж отримав Нобелівську премію миру. Цьогоріч її присудили за зусилля, спрямовані на припинення використання сексуального насильства як зброї війни. Нагороду вручили Денісу Муквеге, лікарю, який присвятив своє життя захисту жертв сексуального насильства в часи війни. А також Надії Мураду, яка стала такою жертвою і тепер виступає на захист інших жінок.